Кадрові перестановки у команді Зеленського, нормандська четвірка, чергові скандали навколо бізнесу «Слуг народу», а також скандали з привезенням медикаментів до України. І знову там є, скажімо так, частина «Слуг народу» цього тижня. І з одного боку, це добре, політична повістка десь заміщає собою коронавірусну повістку, але, на жаль, це вже з іншого боку, хороших новин з української політики дуже складно їх виокремлювати. Тож сьогодні будемо розбиратися у найголовнішому, чим живе зараз Україна, погляд зі Львова. Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик заходу України. І ми традиційно, який тиждень вже підряд, працюємо в режимі карантину, тому що карантин триває в Україні. В нашій студії обмежена кількість гостей, але до нас повертається наша аудиторія. Однак в режимі онлайн це дозволяють нам сучасні технології. За допомогою програми Zoom будь-хто сьогодні може доєднатися до нашого ефіру. Це свого роду такий експеримент для нас, тому що ніяка редакційна політика, ніякі редактори, і навіть ми не можемо впливати на те, хто до нас доєднається. І, в принципі, що ці люди будуть говорити, тому що протягом ефіру ми будемо запитувати нашу аудиторію, що вони думають. Можливо, в них є і будуть запитання до наших гостей, які є в нас в студії, і які будуть з нами онлайн скайпом. Так що будемо пробувати спілкуватися з вами. Раді вітати також нашу аудиторію сьогодні. Я хочу додати, що в наших інтернет-трансляціях є посилання на відкритий Zoom-мітинг, куди можна додаватися. Ну і якщо ви нас дивитесь по телевізору, то ви в куточку бачите QR-код, скануйте і будете потрапляти одразу от в цю спільноту, яка разом з нами приймає участь у проєкті «Говорить Великий Львів». Фактично до нас можуть доєднатися будь-хто з українців з цілого світу і разом будемо обговорювати найважливіші питання. Традиційна аудиторія, традиційні наші експерти. Вітаємо вас у нашій студії. Отже, Олена Живко, голова об'єднання громадської організації «Об'єднання добровольців». Тарас Стецьків, народний депутат України 5 скликань, є також з нами. Вітаємо Петра Адамика, голову фракції «Європейської солідарності» у Львівській міській раді. Також з нами є Любомир Мельничук, керівник Львівської міської організації «Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю. Ну і в нас також є скайпи, на них будуть також чимало гостей. Уже просто зараз з нами є Олексій Гончаренко, народний депутат України від Європейської солідарності. Перед тим, як перейдемо до розмов з нашими гостями, невеликий сюжет, аби ввести в вас усіх тему. Які ж головні теми цього тижня і про що ми будемо говорити далі? Минулої п'ятниці, 24 квітня, уряд з блискавичною швидкістю та без обговорення звільнив керівників податкової та митної служб Сергія Варланова та Максима Нефьодова. Однією з причин такого рішення стали слабкі показники надходжень до держбюджету. Учора Кабмін знайшов заміну Варланову, тепер відомство очолює Олексій Любаченко. У вівторок, 28 квітня, Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності схвалив законопроект, що дозволяє звільнити з посади директора НАБУ Артема Ситника, який того ж дня пішов на лікарняний. Водночас Вищий антикорупційний суд України зобов'язав НАБУ відкрити справу проти генеральної прокурорки Ірини Венедіктової за скаргу активіста Сергія Стерненка. У середу, 29 квітня, біля будівлі Кабміну зібрались на пікет малі підприємці. Вони вимагали завершення карантину вже з 1 травня. Того ж дня уряд анонсував послаблення карантинних обмежень для бізнесу та дозволив роботу продовольчих ринків. Через пандемію коронавірусу нормандська четвірка зустрілася у форматі відеоконференції. Щоправда, присутні на ній не глави держав, а міністри закордонних справ. У порядку денному обговорили, як втілити в життя домовленості про припинення вогню на Донбасі. Верховна Рада тим часом зібралася на позачергове засідання. Нардепи підтримали розгляд антиколомойського закону за особливою процедурою. Це дозволить ухвалити його лише за тиждень, проігнорувавши 16 тисяч правок. Водночас парламент відклав розгляд призначення Саакашвілі на посаду віце-прем'єра з питань реформ. Повертаємося до нашої студії. Перше запитання буде Олексію Гончаренко, який зараз з нами знаходиться на скайпі. Пане Олексію, кілька тижнів тому ви жартували з трибуни Верховної Ради, але ви це адресували пану Зеленському. Ви жартували, що якщо ви втомилися, то, можливо, варто повертатися у свій вечірній 95-й квартал. Як, якщо говорити в контексті оцих змін і того, що повертаються деякі дивні кадри, якщо говорити про прокуратуру і правоохоронні органи, ну і якщо говорити про
Саакашвілі, то обіцянка, що старих політиків у команді Зеленського не буде, також перестає працювати. Як ви оціните потенційні зміни у команді Зеленського і вже не тільки потенційні? Дякую. Ну, по-перше, хочу привітати всіх і побажати доброго здоров'я всім глядачам. А що стосується вашого запитання, дійсно, епоха нових облич завершилася. Все. І сьогодні Зеленський відчайдушно шукає якихось дорослих, які будуть розгрібати те, що він там накоїв. Ну і взагалі, якби 95-й квартал кадрово, я так розумію, вичерпався. І тепер такі дивні персонажі, там Цушко, якщо пам'ятаєте, була така людина, колись був міністром МВС, головою антимонопольного комітету, нардеп від соцпартії. Я не знаю, наприклад, він там зараз кандидат заступники міністра фінансів. Саакашвілі, той же самий призначений новий голова в Державної податкової служби, Державної фіскальної служби. Все це каже нам про те, що закінчилися нові обличчя, і зараз Зеленський пішов до крепких хазяйственників шукати їх. І це насправді, ну, мені здається, ще більш небезпечно, бо він не пішов шукати якихось порядних професійних патріотичних людей, а перевірених таких схематозників, на мою думку, ось кого він зараз шукає. І це, ну, дуже-дуже для нашої країни є небезпечним. Дуже показовим стала історія з звільненням голови Державної фіскальної служби і митниці. Першим країну про це повідомив я в своєму телеграм-каналі, бо був присутнім на цьому таємному засіданні Кабміну в п'ятницю ввечері. Дійсно, значить, подивіться, будь ласка, на хронологію, ви все зрозумієте самі. І так, коли ще був міністром фінансів Уманський, він вносить подання уряду про звільнення Вірланова і Нефьодова. Замість цього звільняють самого Уманського. Після цього Уманський каже, що в нас на порушень в податковій на 5 мільярдів гривень щомісяця. Це 200 мільйонів доларів. Уявіть собі цю космічну цифру. Далі, ну тут є тільки два варіанти, да, з вами розумні. Перше, що, ну, Уманський бреше, просто образився, що його звільнили, і каже, ну, щось таке там нехороше. Друге, що він каже правду. І ось, ну, ми не знаємо поки відповідь на це запитання, але далі з'ясовується, що голова Офісу Президента Єрмак бере до себе Уманського радником. Ну, якщо б він просто брехав і якийсь наклеп возводив, то, напевно, його б не брали. Значить, це виходить правда, і почали щось, значить, розбиратися в цьому. Тоді виходить 200 мільйонів доларів на місяць порушень. Це під час пандемії. І скажіть мені, що про це могло не знати вище керівництво держави, керівництво правоохоронних органів, де всі друзі Зеленського, як той же Баканов, його особистий друг і так далі. І після того, як Верховна Рада в п'ятницю створює тимчасову слідчу комісію по перевірці фактів, викладених Уманським, ввечері, через кілька годин, проходить таємне засідання уряду, на якому цих двох посадовців, голову фіскальної служби і митниці, звільняють, і я вам як очевидець кажу, за 30 секунд, за 30, без жодних запитань, без жодних звітів про виконану роботу. Просто раз, і таке враження, що цих людей ніколи і не було. Це називається концеводу, інакше я не знаю, як це можна назвати. І, ну, це історія, яка показує нам всю глибину падіння і той корупції, яка відбувається у владі Зеленського. Переходимо до гостя нашої студії. Тарас Тецьків, до вас буде запитання. От все-таки оці нові люди, які були разом з Зеленським, які прийшли, і Нефьодов, і генпрокурор перший Рябошапка. Тобто від них чекали, що вони почнуть втілювати оцю програму президента, всі ці реформи, в принципі, всі ланки заповнені, і правоохоронна система, і судова, і прокуратура. Все є для цього. А чому не вдалося оце все реалізувати? Чому так швидко? А, ну, те, що швидко змінюють, можливо, це і добре, тому що дають там ще шанс попробувати комусь іншому. Але чому не спрацювала ця схема нових підходів? Те, що обіцяв Зеленський. Ну, дивіться, я думаю, що всю цю історію треба оцінювати не тільки з приводу того, що сталося в березні і в квітні цього року, а брати весь період, коли Зеленський став президентом. Тому що це не якийсь випадок, те, що сталося там з Нефьодовим, з Верлановим, пізніше з призначенням Саакашвілі гіпотетичним. Ну, от дивіться, у вересні місяці приходить зліплена на коліні молода команда під філософію нових облич. На чолі з Гончаруком більшість міністрів набрав він з свого офісу ефективного регулювання, який за кошти ЄС існував ще в уряді Арсенія Яценюка з 2015 року. За півроку стало ясно, що він не справляється, тому що економічні показники почали падати. Спочатку промислове виробництво, пізніше ВВП. І приблизно з середини лютого, після цієї знаменитої наради Зеленського з бізнесом, 13 лютого вона відбулася,
раптом виникає потреба змінити Гончарука. І призначення Шмигаля відбулося точно так само несподівано, як і призначення попереднього уряду. Я думаю, сам Шмигаль, ну, мабуть, здогадався чи дізнався про своє призначення, ну, там, за декілька днів до того, як воно відбулося. І що ми маємо відразу? До сих пір нема трьох міністрів, з них енергетика ключова. Два міністри не попрацювали і місяця. З Уманським, як Олексій правильно сказав, скандал. Причому скандал непояснимий взагалі, оскільки якщо він дійсно не правий, то його не можна було брати радником. А якщо він правий, то треба було відразу звільняти цих двох товаришів. Мені, до речі, довелося слухати більш розлоге інтерв'ю Уманського, і аргументи його мені видалися достатньо логічними. Ну, можливо, я тут суб'єктивний, бо я знаю особисто цю людину і вважаю, що це один з найбільш кваліфікованих фінансистів в області бюджету і публічних фінансів. Так от цифри, які він там називав, це 5 мільярдів по місяцю тільки по ПДВ в податковій і приблизно 100 мільярдів по року недобор, тільки то, що вдалося, можна порахувати по митниці. І ясна річ, що тепер тільки слідча комісія і майбутній суд повинен встановити, хто правий, тому що одні на других подали в суд. Але на закуску все це завершилося абсолютно несподіваним для мене пропозицією Міхаїлу Саакашвілі. Я це розцінюю як свідчення глибокої інституційної управлінської кадрової кризи в новій владі. Те, що Зеленський не мав команди, це було ясно. Але коли ти півроку тримаєш один уряд, пізніше назначаєш другий уряд, а потім, пропонуючи Саакашвілі, фактично формуєш третій, тому що я не можу повірити. Ми всі знаємо, хто такий Саакашвілі. Це чоловік, який другим номером працювати ніколи не буде. І неможливо зробити конструкцію, де імпульсивний, такий таранячий, руйнівний Саакашвілі, і добре, і погане, може співіснувати з достатньо дисциплінованим, меланхолійним і таким виконавцем Шмигалем. Тому ця конструкція не працювала з самого початку. І те, що ми вже зараз бачимо, що призначення не відбудеться, і Саакашвілі будуть шукати іншу позицію, це, мабуть, свідчення, що якийсь хаос, що Зеленський приблизно з лютого місяця почав метатися з сторони в сторону, шукаючи швидкі рішення і формуючи самі неймовірні комбінації, як в парламенті, так і за його межами. Ну це ж уже всі пишуть, що він опинився фактично між двох великих вогнів. Так, тут Ахметов, тут Коломойський, і він старається якось пролавірувати і пропетляти. Ну, з свого особистого досвіду політичного я вам скажу, петляти в таких ситуаціях можна дуже і дуже коротко. От ви сказали слово хаос, можна сказати, зняли в мене з язика наступне питання, але таке його задам пану Мельничуку, це запитання. Цікавих багато кадрів і абсолютно з різних світів зараз з'являється в команді Зеленського. Є люди, які працювали за Януковича, є там люди, які його адвокатували і так далі, тому подібне. Є Єрмак, якого всі кажуть, та він проросійський, він там здасть всі інтереси України. Ну, ніхто точно цього не знає, але так кажуть. І в той же час туди може з'явитися, зайти Саакашвілі, який там його можна по-різному називати, але він точно там з Росією дружити, напевно, не буде. Він там, вся його політична кар'єра побудована на боротьбі проти Росії та Путіна. От це просто хаос, не знають, що робити, чи як ви то все бачите? Ну, по-перше, як заявив сам Саакашвілі, пан Єрмак, то його близький друг. Це взагалі ще б заплутало всіх. У нас, до речі, є кінець. Цитата, ми потім її подивимось. Так, я, чесно кажучи, так само був дуже здивований. А стосовно призначень, я більш ніж переконаний, що більшість міністерських призначень, більшість взагалі топових менеджерів в нашій країні, вони дуже рідко є самодостатніми фігурами. Керують в цій країні, на жаль, олігархи. І вони під вимогу суспільства намагаються запакувати ту чи іншу владу виконавчу в різні обгортки. Було колись дуже популярно, що, мовляв, треба нові обличчя. Та нема проблем. Зробили проєкт «Нові обличчя». Провалився. Був перед тим проєкт так званих тих крепких хазяйственників. Так само провалився. І це в дуже багатьох випадках є профанацією, тому що не вони приймають ключові рішення. Ну, знаєте, яка різниця, які офіціанти, якщо власник ресторану завжди один і той самий. В країні керує олігархат. І він підбирає менеджерів, які би могли сподобатися суспільству. І оцей хаос, який зараз відбувається,
він глобально взагалі підриває довіру до держави як такої. В нас люди, в нас теж люди, в нас навіть журналісти, громадські діячі вже не можуть запам'ятовувати прізвища міністрів, так швидко це все змінюється. В нас навіть ніхто не пробує розмежувати відповідальність. За що відповідає президент, за що відповідає Кабінет міністрів. Ключові рішення, які би мали приймати Кабінет міністрів, чогось озвучує і приймає президент, якщо вони є популярні. Не ключові, відповідальність падає на Кабінет міністрів, який в будь-який момент можна поміняти. Оцей хаос, я переконаний, що він є керований хаос. І за цим всім стоять лільководи, які є олігархами і керують в нашій країні, на жаль, вже не один рік. І тут питання, чи президент нашої країни намагається між ними якось маневрувати, чи вони вже між собою домовилися, і він так само є таким самим, такою самою лялькою в цьому всьому великому спектаклі, де олігархи смикають за нитки. Долучаємо до нашої розмови народного депутата саме від «Слуги народу», який балотувався на Львівщині та по мажоритарці прийшов. Юрій Комельчук, доброго вечора. Пане Юрію, сьогодні з'явилося цікаве твердження вашого колеги Давіда Арахамі. Він сказав, що загалом голоси у фракції «Слуги народу» для того, аби призначити Саакашвілі є, але, напевно, його призначать на іншу посаду. Що вам про це відомо? Ну, я, власне кажучи, можу підтвердити те, що ви зараз сказали. Тобто, йде мова про те, що фракція, точніше, окремі депутати підтримують, а окремі кажуть, давайте не цю посаду, давайте почнемо з радника, нехай себе проявить, і тоді вже ми побачимо. Давайте почнемо з радника, та? А не зрадника. Ну, гра слів, щоб в нас не вийшло. Продовжуйте. Ну, зрозуміло, що так. Це не гра слів. Почнемо, власне, з посади радника. Так? І на цій посаді, якщо він зможе продемонструвати добру комунікацію з парламентом, якщо він справді буде пропонувати ці реформи, які будуть виводити Україну вище в рейтингу Doing Business, якщо справді не буде ніяких там медіа-конфліктів чи конфліктів з самою фракцією, ну тоді та частина депутатів, які вважають, що цей шлях є правильним, напевно віддадуть свої голоси за більш вищу якусь посаду. Хоча, в принципі, я вважаю слушним, скажімо так, ствердження про те, що неважливо, як називатиметься посада, якщо насправді є щире бажання допомогти країні розвиватися, то за відповідної підтримки парламенту і інших державних структур може все вдатися. Юрій, а ви до яких належите кількості депутатів, які, от якби було голосування, умовно, завтра за призначення Саакашвілі, ви би голосували за, чи ви до тих належите, що краще давайте хай радником попрацює? Я думаю, що ви слідкуєте за засобами масової інформації, знаєте мою позицію. Я підтримую Саакашвілі з кількох причин, я можу їх назвати. Для мене задачі його перед ним, які можуть бути поставлені, є надзвичайно простими і зрозумілими. Це комунікація з міжнародними фінансовими організаціями, незважаючи на те, що там є по факту компетенції там міністра фінансів та інших посадових осіб. Так, а друга задача це власне дерегуляція законів по бізнесу для того, щоб розширити можливості українського бізнесу і в тому числі зробити його більш конкурентно спроможним по відношенню до інших країн чи представників бізнесу з інших країн. І для мене зрозумілі абсолютно його уявлення про те, як він збирається комунікувати з парламентом. Для мене зрозуміло, що в нього немає зараз бажання і воно, в принципі, вже минулося, скажімо так, якщо це можна було так би назвати, образа, скажімо там, на Порошенка чи на Авакова, ці конфлікти вже в минулому, його цікавить результат. Чи вірю я в те, що в нього є якісь там більші емоції на першого керівника держави? Ні. Я думаю, що він все ж таки залишає за собою, я повторюсь, я думаю, що він залишає за собою мрію повернутися в Грузію за будь-яких можливостей, якщо це буде можливо. Почули вас, ми якраз і вас і вимкнули по скайпі, щоб ви висловлювали свою позицію, тому все нормально. Давайте послухаємо ось цю цитату самого Михайла Саакашвілі з інтерв'ю одному з телеканалів, де він сказав про свою дружбу з керівником Офісу Президента. Я Михаил Саакашвили. Я не могу быть совместителем руководителя Офиса Президента. Я не ищу должности. Я не могу быть
на этой должности. Спасибо за предложение, но эту должность мне, кстати, Зеленский не предлагал. Кстати, руководитель Офиса Президента, мой давний друг, университетский. Андрей Ямак? Да, он, мы вместе учились, он много раз приезжал в Грузию, изучал тоже наш опыт реформ. Он прекрасно в курсе этого опыта реформ. Он, кстати, взял человека, который сделал Батумское чудо, Леван Варшаломидзе, руководителем офиса инвестиций при президенте Зеленском. Поэтому там, я не знал. Да, там представлены люди на команды. Мы не отказываемся от сотрудничества. Я очень желаю Ирму и, в первую очередь, конечно, президенту, но всем руководителям офиса успеха. Статутських часів з Міхайлом Саакашвілі вже для одного українського політика закінчилися доволі великими скандалами. Це про Петра Порошенка, якщо говорити. До пані Живко запитання. Ну, насправді ми розуміємо, що є дуже багато призначень, які пан Камельчук може потім додати, так, які є дуже ситуативними. Так, вони так сьогодні на завтра відбуваються і з прицілом на... Подивимося місяць, ну от як з радником. Давайте ми подивимося, яким він буде радником, а далі подумаємо, чи може він бути віце-прем'єром. В державі, яка знаходиться в глибокій економічній кризі, в якій є дуже багато проблем. Що ви про це все думаєте? Ну, ви, власне, слушно зазначили, що коли в країні дуже багато проблем, ця влада не вміє вирішувати цих проблем. Вона звикла робити шоу. От Михайло Саакашвілі, мені здається, це така частина шоу, щоб відволікти увагу від усіх проблем, які зараз є, тому що всі обговорюють навіть засоби масової інформації. Не стане пандемії, не інші проблеми. Тобто ми навіть цей весь час інформаційний не говорили про війну на Сході. Ми говорили про стосунки Саакашвілі з Аваковим. Тобто всіх вели в таке шоу, знаєте, відволікли від справжніх проблем. І ну, влада сама підтвердила, ага, на одну посаду не може, маючи більшість і маючи бажання, ця влада приймає в Верховній Раді будь-які рішення. Тобто мені видається, що ніхто нічого не планує і не намагається вирішувати проблем. Просто ситуативно зробили якусь частинку шоу, як ви бачите, чим воно закінчилось. Тепер, а ні, не буде так, це ж держава, це ж не те, що якісь такі, знаєте, захотів, зробив так. Тобто ти плануєш одне, через два дні змінюєш рішення. Тобто як країні жити з такими рішеннями, коли вони змінюються кожних півгодини. Для цього ж є, напевно, якісь плани, стратегії, так живе увесь світ. Юрій Камельчук, от перед тим, як ми ще одного гостя по скайпу доєднаємо, ну, от вам, вас немає такого також відчуття, що дуже багато рішень ситуативних, багато рішень потім наступних, які просто перекреслюють попередні і так далі? Дивіться, в таких обставинах, в яких наша країна зараз розвивається, ситуативні рішення – це частина менеджменту. І я думаю, що не дадуть збрехати багато експертів, які займаються консультуванням топ-керівників великого бізнесу, що складно робити навіть планування більше, ніж на рік, а подекуди в багатьох компаніях більше, ніж на 3 місяці. Тому швидка реакція, якщо щось іде не так ефективно, чи щось іде де не згідно інтересів держави України, я думаю, є абсолютно нормальним. Звичайно, нам би хотілося мати злагоджену, суцільну, так би мовити, і ефективну, результативну команду вже тут і зараз. Проте йде підбір кадрів. І на такому рівні він не може відбутися, знаєте, з якимись поблажками до людей і 20 шансами на успіх чи там очікуванням якогось там надзвичайного прориву. От вже завтра, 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 завтра. Завтраків, так би мовити, вибачте на слові, ми вже наїлися. Нам потрібен або результат, або нова людина. Я думаю, це частина підбору персоналу є загалом для того, щоб викристалізувати чіткі параметри до тієї людини, і в тому числі параметри її відповідальності перед державою та всіма людьми. Можна одне слово? Можна, пане Олексію, слухаємо вас. Я репліку просто сказав, колега, дійсно, я з ним погоджуюсь, що завтра, завтра, завтра всім навридло, і замість завтраків не можеш дати результат, значить потрібна нова людина. Але ж це в першу чергу стосується самого Зеленського. Скільки завтра, завтра, завтра? Ви кажете, в таких умовах, в яких країна розвивається. Та про який розвиток країни ми кажемо? На СВВП почало падати в січні місяці до коронавірусу. Зараз все летить в прірву. Бюджетна катастрофа, економічна катастрофа, уряд не сформований. Ну це просто якесь жахіття. І ви кажете про те, що ось країна розвивається. Куди вона розвивається? І якщо людина дійсно, яка не дала результат, має йти, то починати президент має з себе, з Зеленського. Дуже доречно до нас доєднується Тимофій Мілованов.
Відповідайте, пане Юрію, а Тимофій Мілованов до нас доєднується на інший екран. Дуже коротко Тимофію віддаю слово. Олексій, тоді за вашою логікою, якщо у вас не вийшло зробити те, чого ви обіцяли і прагнули, ви не повинні були йти в парламент. Чому? А що в мене не вийшло в парламенті, я вибачаюсь? Це не я обіцяв кінець епохи бідності. Це не я обіцяв кінець епохи жадібності. Це не я обіцяв, прийде весна, посадки будуть. Це не я провів гвалтівника неповнолітньої в парламент і посадив його парламентарем. Це не я підписую капітуляційні ради в Мінську з так званими ДНР і ЛНР. Вибачте, тут мені здається, ваша репліка є абсолютно недоречною. Добре, вам даємо другий шанс. Отже, міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України 2019-2020 років, навіть менше, ніж цілий рік, пан Мілованов працював в уряді. Доброго вечора вам. Доброго. Ми хочемо вам запитати спершу про ймовірне призначення Саакашвілі. Ви вже неодноразово в ЗМІ коментували це, хоча також на початках була і заява про те, що ви, можливо, працюватимете разом з паном Саакашвілі. Не знаємо, в якій конфігурації. Скажіть нам, чи це реально, в принципі, і як ви розцінюєте от ті зміни, які зараз в Кабінеті міністрів відбуваються? Зі мною ніяких перемовин не йшло. Я знаю, що є чутки, що на фракції, на зустрічі з фракцією Михайло Саакашвілі сказав, що я частина його команди. Зі мною перемовин Михайло Саакашвілі чи його представники не вели. А ви готові повернутися у владну команду? Я думаю, що, знаєте, ті самі причини, через які я пішов і відмовився продовжувати бути там, вони залишаються і зараз, тому я думаю, нічого тут не змінилося. Михайло Саакашвілі сам є проринковою людиною, людиною, яка вміє проводити структурні реформи. Він проводив приватизацію, він змінив і лібералізував ринки, включно з ринком праці, ринок капіталу розвив. Тобто ці речі, які мені близькі як економісту. Тому дійсно він союзник ідеологічний, з цим я погоджуюсь. Стосовно того, що буде зміни, ви кажете, відбувається, я не думаю, що він буде призначений, і я був би дуже здивований, якщо б це сталося. От як до економіста запитання, зараз багато про це говорять, карантин продовжується, так десь люди вже самі починають частіше виходити на роботу, і це помітно, ну я не знаю, як там зараз в Києві, але останній тиждень у Львові дуже помітно, що все починає оживати, навіть без завершення карантину, але тим не менше, дуже багато бізнесів не працює. Ваш прогноз економічний, ну, враховуючи ті сценарії, які ми зараз маємо, що там, умовно, перший етап виходу з карантину буде 11 травня, там через 10 або там 15 днів буде другий етап і так далі, тому подібне. Ну, інших даних ми не маємо, тому давайте, ну, будемо опиратися на ці. Добре, що ви запитали. В Київській школі економіки, яку я зараз очолюю, розробили, покращили модель розвитку захворювань в країні. Це та сама модель, яку використовують в Академії наук України і в Сингапурі сьогодні зараз є в новинах, так? Але вона більш детальна і використовує українські дані. Там є кілька сценаріїв. Один сценарій, який прогнозує НАНУ і прогнозує уряд, і завдяки якому і планується потроху виходити з карантину після 12 травня і до кінця літа виходити на 4-5 етап, це сценарій, який вимагає наступного припущення, щоб була сезонність у цього вірусу. Конкретно закладено там припущення, що ймовірність зараження влітку впаде на 60% від людини до людини. Це невідомо, чи воно станеться. Якщо цього не станеться, можуть бути інші сценарії. Ми їх називаємо чорним або жовтим. Оцей зелений сценарій, коли все припиниться влітку, і ми дійсно до кінця літка будемо в нормальному стані. А чорний сценарій – це коли взагалі нічого не зміниться. Немає ніякої сезонності, не як в грипі. От скільки захворювали людини, стільки і захворюють. Тоді ми взагалі не вийдемо з карантину за тими сценаріями, які зробив зараз уряд, до кінця року. Тобто ви вважаєте, що якщо буде білий сценарій, то в економіці є хороші шанси, так? Якщо ми виходимо, якщо є сезонність у цього віруса, або якщо до кінця літа там буде вакцина, або буде інші чинники, то для економіки падіння буде 5-10%. Це багато, це криза, але це оптимальний сценарій. Якщо ж ми маємо заблокувати економіку набагато довше, через те, що буде посилення хвороби, на жаль,
то ми будемо говорити про падіння економіки значно більше. Не 5-10%, а вже в 10-20% або більше. В будь-якому випадку потрібно готуватися до таргентованого карантину. Не можна от одні правила давати всім. Це як топором намагатися, знаєте, сокирою лікувати апендицит. Можливо, в Києві більше хворих, можливо, в Чернігові менше. От тому в Чернігові зараз можна дозволити бізнес, а в Києві потрібно жорсткіше. Чи навпаки? Тобто ми маємо слідкувати за тим, скільки є хворих в кожному місті, в кожному регіоні, в кожній області. І в залежності від того, скільки є хворих і з якою швидкістю розповсюджується хвороба, чи не розповсюджується, чи припиняється розповсюдження, потрібно послаблювати обмеження на економіку. Тому що постійно потрібен баланс. Просто так зупинити економіку через те, що у нас є вірус і ми не знаємо, який сценарій буде, не можна. Це також б'є по людям, люди стають біднішими, вони не отримують послуги. Це теж впливає на людське життя. Економіка теж, бідність теж вбиває людей. Я от хотів, якщо вже поверну, ну, не зовсім до нашої студії, в нас тут багато віртуальних зв'язків і глядачі, і три скайпа. От коли була ця перепалка така, ну, наскільки це можна по скайпу зробити, між Гончаренком та Камельчуком, Камельчук в кінці сказав, що ми даємо вам другий шанс. Що ви мали на увазі? Я так не до кінця зрозумів. Я маю на увазі, ну дивіться, якщо розгорнути так, але дуже коротко цю тематику, то існує прописані терміни повноважень депутатів і існують повноваження в уряду. Так от, в депутатів каденція, в якій є можливість проявити себе і показати певний результат, це є 5 років. В уряду, ну по факту, скажімо так, або є рік імунітету, або якщо Верховна Рада приймає інші рішення, то в них набагато коротші терміни, тому їм швидше треба крутитися. Другий шанс, ну насправді, знаєте, у нас така віртуальна любов з Гончаренком, тому ми обмінюємося такими тролінговими люб'язностями. Олексій. А можна мені відповісти? Я не буду відповідати на тролінгові люб'язності, я думаю, це нікому не цікаво. Я би хотів відреагувати на те, що я почув від пана Тимофія. Він каже, сценарії, все розумно, і треба нам знати. Але для того, щоб знати, треба тестувати. Україна сьогодні Україна найгірша країна в Європі по кількості тестувань на мільйон населення, ну на тисячу неважливо. Найгірша. Ми гірші Молдови, ми гірші Білорусі, гірше Російської Федерації. Я мовчу вже про якісь там Німеччину, просто я про це взагалі, ну і не буду нічого говорити. Найгірша. Більше того, як ми дізналися, ну і ще ми маємо такий феномен, наш український дуже сумний, що кожен п'ятий захворівший офіційно – це є медик. І при цьому, як ми дізналися, що та, знаєте, мрія, яка літала, возила комерційні грузи, як ми дізналися, яку зустрічав кожен день президент, розповідаючи, що ось літять наші 10 мільйонів тестів. Як виявилось, тестів там не було, зате були комерційні грузи для різних торгівельних мереж, які їх продають зараз, ну, за серйозну ціну і заробляють, ну, якщо це не бізнес на крові, на смертях, то я не знаю, як це назвати, цей коронабізнес. Тому ми ніколи не зможемо, дійсно, я повністю погоджуюсь, ми велика країна, в одному регіоні можна, в іншому не можна. До речі, сьогодні було перше засідання суду по моєму позову проти Кабінету міністрів, проти їхнього рішення про більш жорсткий режим карантину, бо я не розумію, чому ломбарди можуть працювати, щоб люди віднесли останнє, а ринки на відкритому повітрі працювати не можуть. Ну сьогодні, нарешті, вони вчора прийняли рішення про запуск. Ну це тільки, чому можна ходити по вулиці, не можна в парку, чому можна вигуляти собаку, не можна вигуляти свого однорічного малюка. І так далі. Тому ось в таких умовах я вам можу сказати, що наша влада приймає рішення наосліп, бо вона не знає насправді, скільки, де захворівших, яка насправді є ситуація. І якщо ми далі продовжимо таким чином діяти, то в нас економічні наслідки будуть гіршими, ніж наслідки від коронавірусу. Як казав, якщо не помиляюся, в якійсь своїй промові Дональд Трамп, не можуть бути ліки від хвороби страшнішими за саму хворобу. Ну, але потім в Америці після того розпочалися просто якісь жахливі речі з десятками тисяч захворілих в день. Петро Адамик, ви ще не говорили в нашому ефірі. Ваш колега по Європейській солідарності каже, що багато рішень влада приймає на осліп. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь, це таке, але тим не менше, от якщо ми говорили про кадрові призначення, вони про що свідчують? Ці абсолютно різновектори. Всім добрий вечір, доброго здоров'я і тільки добрих новин. Я повністю погоджуюсь з колегою
з Європейської солідарності. Давайте ми з вами знаємо, як ця влада підбирає кадри з славнозвісних плівок Гео Лероса. Так? Брат Єрмака підбирає кадри на своєму рівні, сам Єрмак підбирає кадри на своєму рівні, правда? Ми ж бачили, так? Ніхто ж не сказав, що ці плівки якийсь монтаж. І тут Саакашвілі заявляє, що він його давній друг. А потім ці люди приймають рішення. Тому не треба дивуватися, чому такі рішення приймаються. Якщо говорити про цей челендж, звільнити за 30 секунд двох чиновників, Варламова і Нефьодова, то вони ж постраждали від свого ж закону, який дуже лобіювали, і проти якого була Європейська солідарність. Це закон про держслужбу. Тобто зараз політичних мотивів любого такого чиновника, типу керівника митної служби чи керівника, його звільняють, власне, за 30 секунд, без питань. До побачення наступний, до побачення наступний. У нас з вами, в українців, вже скоро буде в голові така круговерть тих чиновників, що ми вже не будемо пам'ятати, хто за що відповідав, хто чим займався і з кого спитати. Але зараз, знаєте, я буквально вклинюся. Ми колись говорили, що в успішній країні люди не знають політиків ні на ім'я, ні абсолютно. Як. В нас зараз не знаємо, але через це успішної країни не можемо назвати. Абсолютно з вами погоджуюсь. Я б дуже мріяв, щоб переважна більшість жила в Україні, як умовно в Швеції, і не знали, хто в них прем'єр-міністр, їх це не цікавило. Тому що держава, вернемося до держави. Сьогодні, знову ж таки, якщо ми говоримо про сесію Верховної Ради, так, приймались рішення, якщо говорити про якісь варті уваги рішення, то це було рішення, там, яке розблоковує так званий банківський закон. Знову ж таки, ми його розблоковуємо, проходить час, але приват і структури привата, бувших власників привата, так, відсуджують там, що не тиждень, то якісь пару десятків мільйонів гривень, афілійовані фірми пана Коломойського відсуджують привата кошти, так? Тобто ми час втрачаємо. Давайте дивитися за руками людей. Далі, якщо говоримо, що єдине, що добре прийнято сьогодні, це тимчасова слідча комісія, яка теж подивимося, що вона напрацює по тих скрутках, схемах, що не замічали 600 податкових, скажімо так, обнальних площадок, про що заявляють зараз влада, не замічала. Тобто всі правоохоронні органи, всі структури створені, в них ніхто не зауважував тих скруток, схлопок, зменшення податкового навантаження. Відповідно, страждала держава, відповідно, напевно, тільки тому сьогодні не можемо прийняти закон, який теж ініціювала Європейська солідарність, для того, щоб медики, які сьогодні працюють, отримували допомогу в разі захворювання, отримували допомогу, мали реальні фінансові гарантії. Цього сьогодні прийнято не було. Тобто ми сьогодні знову мали елемент шоу. А Саакашвілі – це взагалі не серйозна історія. Це, знову ж таки, це для того, щоб тиждень країна мала про що говорити. Тому що це емоційний політик, він цікавий всім, він зробив реформи в Грузії. Ну, це все добре, але ще кого? Давайте ще Бальцаровича тоді знову будемо тягнути назад. Та будемо, ну, я ж абсолютно теж, як громадянин України, дивлюся на це збоку і думаю, ми реально всі думаємо, як мем, та? Працівники Львівського цирку офіційно відмовилися від посад в Кабміні. Кльовий був мем, правда, на приватній мемарні. Тобто ми так йдемо, ну, це, ну, збоку, я бачу це як демонтаж країни, як демонтаж влади. Знову ж таки, нормандський формат сьогодні, зустріч сьогодні відбулася, так? Які результативні наслідки? Та ні про що. Пройшов рік, ми розуміємо, що в цієї влади планів немає. Тобто ми так потихеньку здаємо позиції на всіх фронтах, на жаль. В економіці, в політиці. Ну, добре, що проголосували сьогодні про Росію як країну-агресора. Приймається. Приємно, що в Раді більше 300. По крайній мірі, декларують про українських людей. Маємо шанс на зміни, навіть на конституційні зміни. Тому я сьогодні глибоко розчарований діями влади, як заангажована людина, напевно, окей, в сторону. Але давайте просто по фактам. Ще раз кажу, коли в країні кадри набирає брат Єрмака на тому рівні, а Єрмак на тому рівні Офісу Президента, у нас рішення приймає сьогодні не Кабінет міністрів, на жаль, у нас приймає рішення Банкова, Офіс Президента. І його радники, його друзі дитинства, правильно сказав Олексій, його друг дитинства Баканов не дає можливості підозру організаторам мільярдних схем виводу коштів з того ж Приватбанку, тому що не дають експертизу, правда? Результати експертизи. Тобто це речі, от вони на столі, всі це бачать, і ніхто на це не реагує. Я от до вас, депутати, слуги народу, ви ж теж
до вас, як до львів'янина, ви ж це бачите, ви це питаєте свого, не знаю, на закритих зустрічах, на відкритих зустрічах. Тому що так, ми зараз що бачимо? Ми зараз бачимо, що частина депутатів «Слуг народів» з частиною депутатів «Слуг народів» воює. 16 тисяч правок з них левова частина подали якраз діючі депутати «Слуги народів», правда? З одної сторони, ми одною рукою ми там хочемо вернути Україні гроші, а з другої сторони ми подаємо 15 тисяч правок. То де правда? Де ви щирі? Юрій, що можна? Ну, так а в чому питання до мене? Я правки не подавав. А як ви ставитеся до тих ваших співфракційників, які подали от таку велику кількість правок? Ну, є дві сторони. Я ставлюся з повагою до їхнього права як народного депутата подавати правки, але водночас я засуджую таку кількість правок, 99% з яких є звичайним спамом. І, звичайно, я проти цього, тому що це блокування роботи Верховної Ради. Яка б їхня думка не була правильною, яке б в них не було право подавати, висловлювати свою думку, те, що вони роблять, не можна робити. Юрій, я ще коротку репліку, і потім переходимо до теми нормандського формату. Оцей скандал навколо ресторану вашого колеги, «Слуги народу» Тищенка, який також цього тижня підпалив інформаційний простір України. Сьогодні вже з'явилася інформація, що Тищенко має бути оштрафований. Ваша позиція по цій ситуації? Я вже висловлював неодноразово. Загалом так, все, що стосується юридичної частини, його, не його ресторан, штрафи, кого треба і так далі, нехай розбираються правоохоронні органи. Якщо ресторан, тепер так окремо там Тищенко, окремо ресторан, якщо ресторан справді працював, це зафіксовано, має бути покаране керівництво, однозначно закон один для всіх. Якщо взагалі говорити про це як приклад того, що хтось збирався в якомусь ресторані з своїми колегами, депутатами чи не депутатами, неважливо, це негативний, це поганий приклад. І, чесно вам кажу, можна було включити фантазію, зустрітися вдома на кухні і не робити подібних дурниць. Однозначно, це неправильно. Тарас Тецьків піднімав. Я би все-таки ще хотів вернутися до Саакашвілі, тому що тут не все так просто. Ну, мабуть, ні для кого не буде великим секретом, принаймні, хто займається політикою, що Саакашвілі шукав підтримки в «Слуги народу» як кандидат на посаду мера Одеси на осінніх виборах 2020 року. І з цієї точки зору він із Єрмаком зустрічався, і з Зеленським, і не тільки з ними. Це перша обставина. Друга обставина. Давайте згадаємо, хто вперше публічно оголосив ідею Саакашвілі прем'єр. Це зробив Іларіонов з Вашингтону у програмі Гордона. І пізніше ця тема почала крутитися. Тому я думаю, що... Подобалась ідея? Ну, вона ж крутилася з середини лютого. І тому я думаю, що коли на початку квітня, після випадкового хаотичного призначення Шмигаля, в офісі Зеленського почали шукати і думати над варіантом Саакашвілі, то в цьому варіанті була тільки одна логіка. Коли він через деякий час заміняє Шмигаля і стає прем'єром, і починає здійснювати реформи за грузинським зразком. Але потім порахували ризики. І ризики, швидше за все, переважили. Тому, але ж тепер вже і вперед погано йти, і назад погано йти. Тому що відмова Зеленського протиснути своє рішення так само б'є по репутації, як і ті ризики, які могли бути з його призначенням. Тому що він дійсно лібертаріанець. І останнє. Тому просто так позбутися Саакашвілі вже не вдасться. І єдине, що я би висловив припущення, що інтуїція мені підказує, що на позицію простого радника він не погодиться. Це буде посада, але це буде інша посада, не радника Зеленського. Ну от мені теж так здається, якби це був радник, вони б вже давно його взяли радником. В чому проблема? А скажіть ще, будь ласка, от стосовно Єрмака, наскільки його роль в цій всій історії Саакашвілі може бути важлива з огляду на те, що вони товаришували в молодості? Ну безумовно, ну він і з Порошенком товаришував, вони вчилися на одному факультеті, чи навіть на одному курсі. Я думаю, що Єрмак відігравав вагому роль в просуванні цієї ідеї. І він керувався не тільки цим міркуванням. Там ще було міркування. Я, до речі, не погоджуюся. Сокира війни з Аваковим закопана, але неприязнь залишилася. І зрівноважувати Авакова також треба було. Просто коли порахували конфігурацію, ви уявіть собі, що би було, якщо Саакашвілі стає віце-прем'єром. Получається чотирикутник влади. В одному куті Зеленський Єрмак, в другому Шмигаль, під Шмигалем Саакашвілі і четвертий кут – це Аваков. Така модель не працює. І коли до них дійшло, що вона не працює, вони почали від цієї ідеї самі відмовлятися. І тепер Саакашвілі кудись треба призначити. Кудись,
на місце, яке пов'язано з реформами. От він десь має зверху над урядом нависати і просувати реформи, ну, скажімо так, як він це вміє робити, і ми це добре знаємо і бачимо. Якщо з нами ще на зв'язку є Тимофій Милованов, вам, перед тим, як ми вас відпустимо, останнє запитання. Ви були всередині влади, так? Ви розумієте, як працює, плюс-мінус розумієте, команда Зеленського. Як вона працювала там за умови Богдана, голови адміністрації президента, потім прийшов Єрмак. Там ж конфлікти ще з Данилюка почалися, якщо я не помиляюся. І як ви можете оцінити все те, що відбувається, і наскільки владна, і наскільки владною, владну можна назвати командою, так? От, владу можна назвати командою, так сформулюю. Я думаю, що ситуація по Саакашвілі, вона така трошки, може, простіша. Потрібно, щоб хтось зараз займався реформами, тому що реформами ніхто не займається. Ситуативна боротьба з коронавірусом – це є критично, вона навіть фундаментальна для того, щоб ми вижили. Але це не означає, що потрібно зупиняти реформи, особливо структурні реформи, які дозволяють розвиватися економіці. Хтось це має робити. Зараз такої людини немає, такого лідера немає. Ось Михайло Саакашвілі відповідь на це питання. Да? Будь ласка, він може там робити реформи. Але насправді, коли дійшло до, ну, до розмови, то і Шмигаль десь против, можливо, і, можливо, парламент бачить якусь конкуренцію і всередині. Тому голосів немає чи не буде. І завжди йде боротьба навколо лідера, навколо президента Зеленського. Це нормально, це демократія. Люди там, хтось когось підтримує, хтось когось збиває. Саакашвілі сильний гравець політичний. Він почав заходити, його почали збивати. Ну, от таким чином. На взлеті, по суті, почали збивати. Дякуємо, Тимофій Милованов. І зараз для того, аби підсумувати... Так, Любомир Мельничук, вам слово. І ще наша аудиторія, яка на зум-конференції. Я би хотів, що пояснити стосовно реформ. Тобто, як ми можемо призначати людину, яка буде відповідати за реформу? Що це за абстрактне поняття? У нас в кожному міністерстві має відбутись профільна якась реформа. Що не може. Іванов сказав, що реформ в уряді нема цьому. Тепер, це, не знаю, можна призначити людину, яка буде відповідати за щастя, за процвітання, за наповнення грішми всі міністерства. Це ж якесь абсурдне і популістичне рішення. Але ви знаєте, я так сидів, слухав там про всіх товаришів. І якщо так глибоко проаналізувати, в нас всі політиці от протягом 25 років це і є така одна велика тусовка товаришів, друзів, колегів і так далі. І от в мене таке враження, що та от засмальцована колода карт, яку пробують тусувати постійно перед якимись виборами, і це в моєму результаті і призвела до цієї ситуації, яку ми зараз маємо в країні. Я от просто себе не відношу до цієї так званої політичної еліти. В мене немає друзів серед там, не знаю, міністрів, президентів і так далі. Я завжди чогось більше займався вуличною політикою. І я щось переконаний, що от за цих 25 років ми дожилися до того, що оця влада товаришів, по суті, демонтовує країну. Ви просто зверніть увагу. В мене складається таке враження, що влада робить гірше для життя людей. От дивіться, є прийняті відповідні норми по карантину, Львів живе своїм життям. Тобто влада виключно тільки заважає. От зараз є дискусія по заробітчанам. Там, можна їх випускати за кордон на заробітки чи не можна? А я нагадаю, що заробітчани в 2019 році, вдумайтесь, привезли сюди, в Україну, 15 мільярдів доларів. Зараз МВФ намагаються чуть не на колінах випросити 10 мільярдів. Заради того готові продати все практично, землю, стратегічні підприємства, не знаю, на любі умови готові піти, тільки щоб випросити цих 10 мільйонів. А тим часом тільки заробітчани приносять 15 мільярдів євро. І в мене складається таке враження, що в нас десь люди живуть собі одним життям, а паралельно є оця тусовка товаришів, яка паразитує над ними протягом 25 років. Вже робили не одну революцію і ніяк не можемо того позбутися. Давайте дамо слово нашим глядачам, які на конференції. Нагадуємо, що під посиланням або в кутку екрану є можливість відсканувати QR-код та потрапити на відкрите посилання у Zoom усім абсолютно глядачам. І ми будемо вас по мірі можливості долучати до нашої дискусії. Тобто абсолютно не обмежуємо ми себе у глядацькій аудиторії. Це насправді унікальний експеримент. От давайте
я думаю, багато хто готовий задати запитання. Пані Ірині, давайте дамо можливість. Так, пані Ірина, дамо можливість і висловитися. Ми говоримо про кадрові призначення. Ну і, знаєте, хаос – це дуже упереджене слово, але воно в нас лунало. Хаос у владі, так, в зв'язку з тими змінами. Ви як проста людина, от коли на це все дивитеся, коли так часто міняються люди, які, власне, ну, вони не те, щоб керують усім нашим життям, але вони мають дуже багато знати, вміти, для того, аби, в тому числі і для вас, забезпечити гідні умови життя. Ваша позиція. Дякую, дякую, що дали слово. Ви знаєте, в мене буде питання... На жаль, зв'язок трохи підводить нас. Не чуємо пані Ірину. На жаль, будемо далі продовжувати, можливо, пізніше зможемо нашу аудиторію долучити. Ну, технічні моменти. У кожного вдома свій інтернет. Пані Олена Живко хоче додати. Та, власне, в мене до депутата від представника «Слуги народу». Ви знаєте, я слідкую, як ви так в свою сторону дуже негативно сприймаєте те, що вам говорять представники БПП. То я, власне, пікетувала Порошенка під час всієї його каденції, і стільки, напевно, нервів, як я йому стріпала, не стріпав ніхто. Тому, я думаю, мої слова будуть об'єктивними і незаангажованими. Ви знаєте, вам так весело, от я як виборець, від вас не почула відповіді на жодне питання. А, покерувала людина, ну не все так просто, нема стратегії, це держава, ми в стані війни. Як в нас нема військової стратегії, це не підприємство, це не бізнес. Виборці хочуть від вас почути, ви зараз відповідаєте за нашу безпеку, за майбутнє моєї дитини в тому числі. Тому, будь ласка, скажіть щось людям. Кризи вийдемо так, тут ми зробимо так. У мене багато знайомих телефонують з Сполучених Штатів, там роздають людям продукти, там є впевненість в завтрашньому дні. Ті, хто платив податки, отримують грошову компенсацію. А ви посміялися, вам весело, але народу не весело. Ви постійно кажете, а при Порошенкові було гірше. Та забудьте, його немає. Ви прийшли, ви пообіцяли людям посадки, ви пообіцяли одне, інше, десяте. Зараз я, наприклад, як виборець, не почула від вас конкретики. Ви можете чітко сказати, тут ми робимо так, тут ми робимо так. Ви ж влада, ви ж представник влади, ви представник президента в тому числі. Скажіть нам, як далі? Ви все, а Порошенко, все, немає його, заспокійтеся, дебати скінчилися. Скажіть, будь ласка, як моя країна, в якій я живу, буде жити далі? Я хочу знати, я думаю, багато тих глядачів, які зараз нас дивляться, теж хочуть це знати. Дякую вам за ваше запитання. Проте я відповім вам вашим же ж інструментом. Задайте, будь ласка, якесь одне конкретне запитання. І наперед хочу вам сказати, я Порошенка практично не згадую місяців 7 чи 8. У мене є цікавіші теми для розмови. Я сфокусую ваші питання, можливо, на тому, що я представник енергетичного комітету. Тут в цьому питанні можу вам багато відповісти. В чому полягає криза? Де шляхи і подолання, що ми вирішили спільними зусиллями, в тому числі і з Кабміном, і за дорученням, в тому числі президента, для шахтарів, які закрили зараз заборгованості по зарплатам, як вони зараз будуть іти, що може бути в інвестиційному плані. І часто, до речі, за останніх, там, ну я не знаю, напевно, кілька місяців уже, я продовжую нагадувати, тому що люди в нас часто, знаєте, сплітають усе докупи. Є парламент, є кабінет міністрів. Кабінет міністрів є виконавчою владою, є виконавчою гілкою влади, яку найняв парламент. Тому вони дещо вільні у своїй роботі діяльності, але вони підзвітні в тому числі парламенту. Ми можемо їх контролювати, ми можемо їм задавати питання і ми можемо їх по можливості звільняти тоді, коли буде повна підтримка. Один депутат, так як ви зараз задаєте питання мені особисто, не має повноцінного впливу, як, скажімо, один прем'єр-міністр, який має набагато більше влади, як один президент в тому числі. Але ви там не один, у вас ціла більшість. Власне. Ну, давайте так, є моя особиста позиція і є можливості всієї фракції, більшості, в тому числі Кабміну. Що стосується Кабміну, відповідаю, і вже не вперше. Повторюся ще раз, я не вважаю дії Кабміну достатніми. Я вважаю, що міри по карантину, які вони вводили, в деякій частині є неправильними, неадекватними і несправедливими. Особливо це те, що стосується торгових об'єктів, таких як епіцентр, таких як окремі ресторани, яким дозволяють працювати. І в той же час забороняють працювати звичайним ринкам, забороняють працювати непродуктовим магазинам, де немає такої скупчення людей. Я вважаю, вони могли би працювати. Сфера
послуг могла би працювати, звичайно, з обмеженнями, певними не обмеженнями, а з засобами захисту спеціальними. І ось це повинна влада контролювати на місцях, власне, а не просто заборонити і тоді думати, що з цим робити і де шукати допомогу. Я вважаю, що Кабмін міг би і є кошти для цього виділити хоча б 20-30 мільярдів гривень і розподілити їх рівномірно між всіма тими, хто не працюють. Не тільки давати можливість ФОПам взяти кредит, який, до речі, ще ця програма не працює повноцінно. Навіть якщо вони там розширили всі ці повноваження, все одно це вдається через банки. Все одно там є ризик, що це буде компенсуватися тільки відсоток, але невідомо коли і як. Так вони придумали зараз якусь допомогу для дітей, ФОПів, так? Але поки що цей механізм теж не працює. Добре, що вони придумали доплату пенсіонерам, але до всіх ще не дійшло. Добре, що придумали доплату лікарям, але теж не дійшло. Ось це бюрократія. З чим може працювати депутат? І не один, а нас багато, так? Це знімати оці от бюрократичні обмеження, тому що я вважаю взагалі, що державна система управління, вона має бути незалежною від людського фактору, від людської помилки, і при цьому мати головний пріоритет – це людське життя, цінність людського життя. Ось для цього нам, власне, треба змінювати систему саму взагалі, просто влади. Я не кажу про навіть окремих облич, я зараз не говорю про корупцію, я говорю те, що вона дуже повільна в плані того, щоб справді ті зміни, які з'являються в головах окремих людей чи окремих депутатів, швидко втілювалися в реальність. В тому числі питання до Кабміну щодо швидкості прийняття. Я впевнений в тому, що їм не вистачає інформації з місць, з регіонів, з окремих точок. Таке враження, знаєте, в них цих от датчиків якихось не вистачає на місцях, де вони щитують реальність і тоді починають приймати рішення. Вони загальмовують цей процес. Я, знаєте, вас слухаю, Юрій. А можна відреагувати? Та, Олексій, ми вам даємо буквально коротка репліка. Я, Юрій, знаєте, я там не в образу вам точно буде це сказано, я вас слухаю, у мене таке враження, що Кабмін все ще не призначений «Слугою народу», а призначений, наприклад, «ЄС Солідарність» сформувала Кабмін, от і Олексій Гончаренко керує тим Кабміном. Ну, це такий, знаєте, жарт. Насправді, це відчуття не тільки вас. Нам кажуть, немає датчиків. Вчора під Кабінет міністрів прийшли підприємці. Вже датчики не витримали, розумієте? Датчики вже втомилися чекати на місця і прийшли під Кабмін. Просте запитання, як ви думаєте, хто з членів уряду вийшов до підприємців? Відповідь – ніхто. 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 Нуль. Я зайшов на засідання Кабінету міністрів, звернувся до Шмигаля. Кажу, будь ласка, стоять люди. Направте туди, я не знаю кого, будь-якого міністра. Вийдете самі. Ну, поспілкуйтесь з людьми. Люди приїхали. Карантин не карантин. Їм нема вже що їсти, вони кажуть. Просто поспілкуйтесь з людьми. З охороною, з усіма ділами. Хто, ви думаєте, вийшов? Ніхто. А ви нам розповідаєте датчик. Які датчики? Ось вони люди. І вон із цими людьми, якою ви слуги народу себе назвали, ви не хочете з ними спілкуватись? Ваш уряд. Ваш уряд. Олексій, ви мене, напевно, не чуєте. Я вам ще раз повторюю. Я вас не готовий спілкуватися. Я слухав весь ваш спіч про датчики. Я підтримую подібні ініціативи. Я хотів би далі сказати свою думку коротко, і я можу якби з дискусії цієї вийти. Я хочу звернути вашу увагу. Ви сказали, я енергетичний комітет, питайте мене. Та ось я, не одразу, бо я завершу, але вам таки закину пас. А де в нас міністр енергетики? 2 місяці є уряду, 2 місяці. І немає міністра енергетики, немає міністра освіти, немає міністра культури. Це європейський уряд ми сформували. 2 місяці ніколи в історії України... Які сумніваються в рішенні прийняття. Ніколи в історії України такого ніколи не було. Розумієте? Абсолютно ніколи. Я не погоджуся. Супрун була виконувачем обов'язків практично всю свою каденцію. Я вам сказав про 3 міністрів. Ви кажете мені про 1 міністра, а і це неправильно було. А я вам кажу про 3 міністрів. 3, не 1 міністра, в тому числі міністра енергетики, ключової абсолютно галузі. Ви можете вигадувати будь-яке... Задавайте питання пану Шмигалю, я його так само задаю йому це питання. Чому не призначається? Пан Юрій, на відміну від мене, ви голосували за пана Шмигаля. Ви його зробили прем'єром, я його прем'єром не робив. Я не голосував за Шмигаля. Що я його можу яке питання задати? А ось ви його привели на посаду, як до нього Гончарука, як до нього Милованова, який був з Гончаруком, тепер Шмигаля.
Тож, вибачте, це ваша відповідальність запитати Шмигаля, де міністр, чому не виходять до людей, чому не спілкуються з людьми, чому я наведу один приклад останній. Сьогодні засідання Верховної Ради. Європейська солідарність збирала підписи. Давайте розглянемо закон про державне страхування медиків. Бо в нас кожен п'ятий захворівший медик, багато померло. Давайте, щоб 1 мільйон гривень, якщо помер, не дай Боже, страхування. Там тому, хто захворів, серйозні виплати. Давайте зробимо. Зібрали це. Підписи? Ну, так, «Слуга народу» не дав жодного підписа. Дві фракції не дали. «Слуга народу» і «Батьківщина». Але ви знайшли час сьогодні. Я взагалі не бачив, як ви збирали ці підписи. Я навіть не чув про пан це. Пан Юрій, я з задоволенням. Я почув вас. Я чув про вашу ініціативу кілька днів тому. Але я не бачив підписного листа. І дамо вам цей підписний лист. Дуже буду радий побачити там ваш підпис. Ми зібрали 114 підписів на цю хвилину. Але, щоб глядачі зрозуміли, на що сьогодні влада, бо це влада формувала порядок денний, знайшла час на ратифікацію угоди щодо буряка і насіння. Значить, це угода там міжнародна про те, як ми будемо разом працювати над насінням буряка. Ну, я все розумію, але ви знаєте, що це важливо для аграрії. Да, дуже це важливо. Я зараз особливо не з аграрного комітету, але вони вам пояснять, чому це важливо. Тому що зараз весна. І, власне, тому це зараз важливо. Особливо під час пандемії, коли в нас кожен п'ятий медик хворий, послухайте, це безумовно вас так багато це голосування зайняло часу, медиків. Про що ми говоримо? Ну, це 100%. Без цієї ратифікації точно б держава впала. А ми вам підписний лист обов'язково передамо. Дякую вам за те, що ви готові підписатися. Це буде позитивно. Звертайтесь. Пане Олексію, дякуємо вам. Ми вас вже будемо відпускати. Народний депутат України «Європейська солідарність» Юрій Камельчук, також народний депутат України від «Слуги народу», були з нами в цій частині нашої програми. До нас знову повернулася наша аудиторія. Дуже приємно бачити цих всіх людей. Тут і старші люди, і молодь, і от жінка з котом є десь, щойно я бачила. Її немає серед цих людей моєї мами. Шкода. Давайте ми от задамо пані, так, вже нам вивели режисера, це пані Ольга, якщо я не помиляюся. Було запитання від Олени Живко до Камельчука про те, що ви обіцяли, що ми будемо жити краще, а живемо далеко не краще. Камельчук, його можна зрозуміти, він сказав, що я займаюся своєю якоюсь більш локальною діяльністю, і в мене там, ми там покращення принаймні запланували. Ну, але там не менше от простих людей. От минулого тижня був рівно рік, як Зеленський, по суті, став президентом України, так, і почав впливати максимально в нашій державі. Які ви зміни відчули за цей рік? І якщо маєте якісь запитання до гостей нашої студії, прошу. Ольга, до вас звертаємося. Наприклад, я в багатодітній сім'ї, і, звісно, у нас всіх були збереження, але за цей карантин дуже велику частину прийшлося витратити, тому що сім'я так все велика. І всі позбувалися своїх робіт. На жаль, погано чути Олю. Можливо, ви нам напишіть своє запитання, а ми його зачитаємо. Тому що не у всіх є добрі мікрофони вдома, щоб підключитися. Тестуємо цю систему, також експериментуємо, але те, що є з нами ці люди на зв'язку, для нас це також важливо. Це наша аудиторія програми «Говорить Великий Львів». Любомир Мельничук, хотів додати ще до тих гостей, які були перед цим. Справді, я дуже в лапках люблю нашу українську політику. Я особливо у той момент, коли, ставши владою, за деякий час ті чи інші політики просто відхрещуються зразу від цієї політичної сили, говорять, мовляв, а я то тут до чого? Я один. Насправді, нам треба пояснити людям, як взагалі діють механізми. На виборах людина обирає депутата від того чи іншого регіону, чи від тої чи іншої політичної партії. І якщо цей депутат стає частиною коаліції, він призначає кабінет міністрів. І в нього є, по суті, два варіанти. Або звітувати перед громадою за тих своїх міністрів і не відхрещуватись, коли щось добре казати, так, це я, а коли щось погано, то я тут до чого, я що міністр. Ні, так не можна робити, а нести повну відповідальність. Це перший варіант. А другий варіант, якщо він не згідний, тоді ініціювати його відставку. Третього варіанту нема. В нас, це є дуже гарним індикатором, коли
політики починають відхрещуватись від своїх політичних партій, це гарна ознака того, що ці політичні партії поступово стає кінець. Тому я хотів цей момент якраз зафіксувати. А що робити, коли в самій партії не можуть дійти згоди? Коли половина депутатів одне хоче, інша інше, вносить зміни на противагу іншій частині? І, ну, це давайте, взагалі... ну, зрештою, дивіться. От, дуже часто я навіть переконаний, що от, дуже багато людей, які нас дивляться, вони є дуже розумні і прекрасно розбираються в ситуації. Ну чому в «Слузі народу» є три точки зору? Ну, тому що ту партію, так звану, склали з трьох частин. Одна частина – це є представники олігарха. Інша частина – це є оточення і колеги президента. А третя частина – це представники тих чи інших міжнародних організацій. От ці три групи між собою постійно конфліктують. І хто до якої належить, той ту й позицію займає. А ніякої там не ідеологічні моменти, ніякі не інші моменти. От насправді так відбувається. І насправді це не тільки в партії «Слуга народу». На жаль, вся оця так звана наша псевдополітика, вона такою і є.